Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам вівторок, 10 липня? Дивимося у випуску. Жителі Красилова повідомили про скидання нечистот у річку Случ. Поліцейські з фіскалами під час рейду у Хмельницькому виявляли нелегальних перевізників. Хмельничанин Олександр Остапов став переможцем другого етапу чемпіонату України з водно-моторного спорту. Екс-директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міськради Роман Миколаїв, якого підозрюють у скоєнні смертельної ДТП, наразі перебуває в неврологічному відділенні міської лікарні. Це підтвердив начальник управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, у Романа Миколаєва виявили ознаки забою серця і легенів, а також ознаки посттравматичного стресового розладу, який після аварії проявився не одразу. Борис Ткач повідомив, Роман Миколаїв у палаті перебуває в наручниках під цілодобовою охороною. Він поступив до нас 4 липня за скеруванням медиків пенітенціарної служби. 4 постійно, вони змінюються, як на чергуванні, міняють одні одних. Після виконаних обстежень буде встановлений завершальний діагноз. І після того будемо бачити, чи потребує він подальшого стаціонарного лікування. Інформацію про те, що екс-очільник міського департаменту освіти та науки наразі перебуває не в СІЗО, а в лікарні, оприлюднив у Фейсбук голова Хмельницького осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Артур Сторожук вчора ввечері. Нагадаю, ДТП за участю Романа Миколаєва сталося в ніч проти 30 травня. Місце, де сталася аварія, ви зараз бачите на екрані. Тоді легковик «Нісан», яким керував екс-посадовець, врізався в лісовоз. У салоні автівки перебувало 7 людей. 2 з них загинуло, 5 травмувалися. 1 червня Хмельницький міськрайонний суд обрав Роману Миколаєву запобіжний захід – тримання під вартою у Хмельницькому СІЗО до 26 липня. Тоді ж у суді оголосили висновки експертизи – 0,61 проміли алкоголю в крові за допустимої норми 0,2. Перший комплексний рейд із виявлення нелегальних перевізників сьогодні влаштували в обласному центрі. У рейд виїхали співробітники 3 відомств – патрульної поліції, фіскальної служби та Укртрансбезпеки області. Перевіряли пасажирський транспорт біля автовокзалу номер 2, залізничного вокзалу та біля заводу «Темп». Подробиці розповість Ірина Аріон. Рейд розпочався о 9 ранку на виїзді з Хмельницького у напрямку Старокостянтинова і Красилова. Співробітники патрульної поліції, фіскальної служби і Укртрансбезпеки області перевіряють водіїв автомобілів та маршруток, які перевозять пасажирів. Водій цього буса Микола Коваль займається нерегулярними перевезеннями. Якщо є якісь закази, від мене на напрямку немає. От тільки по заключенню договору. Ви приватний підприємець? Так. Плачу налоги, все. Є документи. Якщо б особа господарювання, яка зареєструвалась, яку ви перевіряєте, вона не має ліцензії, здійснює перевезення пасажирів нелегально, то це передбачається штраф згідно статті 164 Адміністративного кодексу України від 17 до 34 тисяч гривень. Матеріали оформляються, направляються до розгляду в суд по місцю знаходження особи. Відсутність певного документа, там передбачається 1700 гривень штрафу, і ми виносимо постанову. Якщо особа не господарювання, ми не маємо права притягувати до господарського штрафу, направляємо матеріали, якщо вже таке було, в податкову. Впродовж години з 9 до 10 тривав рейд на цьому місці. Жодного порушника за цей час не виявили. Перевіряли перевізників і біля автовокзалу номер 2 та залізничного вокзалу. Ціль, щоб нелегальних перевезень не відбувалось в області і вони не перешкоджали діяльності законних перевізників. Я думаю, що нехай там в відсотку якомусь, але все-таки ціль досягнута. Їх сьогодні не було. Ці перевірки будуть продовжуватися щодня. Не можу сказати, в яких напрямках, за якою кількості груп, але вони будуть працювати щодня, допоки ми це питання не вирішимо. 100% вирішити цю проблему ми не зможемо в області. Чому? Є десь чи застаріли, чи недосконалі норми законодавства, які десь потрібно врегульовувати.
За словами Анатолія Польовика, за результатами першого комплексного рейду сьогодні склали два протоколи на нелегальних перевізників – обидва таксисти. Якщо суд доведе їхню вину, вони сплатять штрафи щонайменше у 17 тисяч гривень. Ірина Айон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хмельницького адвоката, якого підозрюють у підробці документів, судитимуть у Хмельницькому. Про це повідомив перший заступник керівника Хмельницької місцевої прокуратури Павло Маслюк. За його словами, підозрюваний – це правозахисник, який під час роботи юрисконсультом в одному із хмельницьких банків сфабрикував офіційний документ. А саме лист, згідно з яким приватний нотаріус вилучив з іпотечного реєстру квартиру, придбану в кредит. В результаті цих неправомірних дій службовця банку чотирьохкімнатна квартира, яка розміщена в місті Хмельницькому вартістю майже 1 мільйон гривень, яка перебувала в іпотеці банку, була відчужена її власниками третім особам. Значить, отримані від реалізації майна кошти боржники не витратили на власні потреби, а не на погашення існуючої заборгованості за кредитними зобов'язаннями, внаслідок чого банку були спричинені тяжкі наслідки. Адвокати висунули обвинувачення за двома статтями Кримінального кодексу. Одна з них – це службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. За вказані злочини, значить, станом на час їх вчинення, санкція передбачала покарання за статтею 364 зі значком 1. Це покарання у виді штрафу від 10 до 20 тисяч неоподаткованих доходів громадян з позбавленням права займати певні посади строком на 3 роки. А з іншою статтею, значить, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від строком від 2 до 5 років з позбавленням права займати певні посади теж строком на 3 роки. Перше підготовче засідання в цій справі відбудеться у п'ятницю, 13 липня, в Хмельницькому міськрайонному суді. Чим ще запам'ятається нам вівторок, 10 липня, дивимося далі випуску. «Омбре над світлом і темрявою» – історичний роман з такою назвою презентувала в обласному центрі письменниця Лора Підгірна. Хмельничанка Тетяна Щевінська стала чемпіонкою світу серед студентів із силового триборства. 300 кілометрів за 3 дні – велотур історичними місцями Поділля здійснили хмельницькі велосипедисти-аматори. Воду з річки Случ у Красилові взяли на аналіз працівники Держекоінспекції області. Результати досліджень будуть відомі у п'ятницю. Про це нам повідомила завідувач сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Держекоінспекції Наталя Сологуб. Нагадаю, 8 липня жителі райцентру зафіксували скидання нечистот у водойму. Жителька Красилова Оксана Надолинська каже, Случ забруднюють впродовж останніх 4 років. Більше дивіться в сюжеті Дарини Денисенко. Це до труби річкова вода, а це вже от після труби, оці, які тут викиди, ці смердячі мутні. І от, дивіться, які пуски вилітають. Дуже йдуть масштабні смердячі викиди такі з сохлапами в річку, не міським водоканалом. Тут дохне риба, не можна ні купатися, ні ловити риби. Володимир Кушнірук на цьому полі випасає корів, до водойми худобу не пускає. Вже 44 роки прожив. Ще не було такого, щоб не купалися, рибу ловили, а тут зараз не то, що жабів навіть немає. Жителька Красилова Наталія Вишневська вважає, річка забруднюється через несправність очисних споруд, бо не відбувається фільтрація води. Ось це крайній відстійник, який має бути найчистіший. Неозброєним оком видно, що вода як кисіль, вода густина її немала, вона чорна, вона брудна. З цього переливу йде брудна чорна вода сюди, там вона не відстоялась. А звідси, через оті дві каналізації, через 2 колодці, вона йде безпосередньо у річку Случ. Ось через ось цю дамбу річка тече у найближчі населені пункти та впадає у річку Хомора. Здовж русла до самого Кузьменського ставу риби ловити практично неможливо. Нема ні жабів, ні вужів. Ні риби, нічого немає. Зверталися до міської ради, зверталися до депутатів. Просимо, щоб виїжджали екологи. Екологи виїжджають, аналізи беруть, аналізи в рази перевищують норми, але все на одному місці. І Наталя Вишневська, і Людмила Стаднік вважають, що річку Случ забруднює Красилівське водопровідно-каналізаційне господарство. За коментарем ми звернулись до його керівника Миколи Петрука. Та на робочому місці його не було. Спілкуватись телефоном Микола Петрук відмовився. Головний інженер був на очисних, треба з ним спілкуватися. Так. Ну, ми хотіли з вами поспілкуватися. Якщо ми зараз приїдемо в Хмельницький? Він відповідає за
за все підприємство, технологічний стан. Він цю інформацію мав він вам надати при вашому бажанні. А ви не відповідаєте, чи? Вибачте. Очисні споруди у Красилові збудовані у 1973 році. За 45 років вони жодного разу не реконструювались, каже перший заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склонний. Їхній ремонт коштує 35 мільйонів гривень. Кошторисна вартість виконання, значить, цього проєкту буде порядка 35 мільйонів. Орієнтовно на кінець липня нам обіцяли, що проєкт буде готовий. Всіма розрахунками, підрахунками, і вони нам його нададуть. Тоді ми зможемо провести експертизу. Реконструкцію очисних споруд у Красилові планують розпочати у 2019 році. Доти, каже Дмитро Склони, працюватимуть у звичному режимі. Згідно правил, місцевих правил водокористування і водовідведення, які базуються на наказі, чинному наказі Мінрегіонбуду, передбачити все-таки можливість, щоб міськводоканал міг в будь-який час без створення якихось штучних перепон відбирати проби на дослідження, щоб контролювати те, що вони туди скидають. Новий скид нечистот у річку жителі Красилова зафіксували у неділю, 8 липня. Тоді ж викликали представника Держекоінспекції в області. Виїжджав наш інспектор, проведено відбір проб. Дійсно, є факти забруднення річок. Це і річка Случ, Хомора, в тому числі Південний Буг зараз є факти. Ну і це спричиняє забруднення і саме літній період, коли є масова задуха риби. Результати лабораторних досліджень річки Случ будуть відомі у п'ятницю. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Презентація роману «Омбре над світлом і темрявою» письменниці з Кам'янця-Подільського Лори Підгірної відбулася сьогодні в Хмельницькій центральній бібліотеці. Авторка твору розповіла, працювала над створенням книги від 2003 року. За жанром це авантюрно-історичний роман. Дія у творі, за словами Лори Підгірної, відбувається в різні історичні періоди. Слоган книги – «Все замішане з однієї глини». У 2017 році роман став лауреатом літературного конкурсу «Коронація слова». Власне, події розгортаються і в епоху Ренесансу, і в епоху ордену храму, коли відбувається власне його розгром, і в часи вже повоєнні, 45-й рік 20-го століття, і в наш час. Тобто це такі часові переплетіння. Спочатку, коли читач читає, йому здається, воно все ніби таке розповзається, воно не пов'язане, але вже ближче до середини він розуміє, що все замішане з однієї глини. Хмельничанка Тетяна Щавінська, фото якої ви можете зараз бачити, стала чемпіонкою світу з класичного пауерліфтингу серед студентів. Дівчина з власною вагою менше 42 кілограмів, у присіданні втримала штангу вагою 110 кілограмів, у жимі лежачи її результат 82 кілограми, у становій тязі 140 кілограмів. У сумі це 322 кілограми і на 42,5 кілограми більше, ніж у срібної призерки студентського чемпіонату світу. Змагання відбувалися в Чехії, в місті Пільзень, а тренує спортсменку Віктор Цісар. А у чемпіонаті області з класичного жиму лежачи визначилися переможці. Зараз ви можете бачити, як виконує вправу наймолодший із учасників, дебютант обласних змагань, 9-річний Максим Франков. Давай, дави! Змагалися в цій силовій вправі 85 учасників – юнаки і дівчата, юніори і юніорки, чоловіки і жінки та ветерани спорту. Всіх вагових категорій було 35, тож і чемпіонів така ж кількість, повідомив генеральний секретар обласної федерації пауерліфтингу Сергій Франков. За підсумками змагань, які відбувалися впродовж 2 днів у селі Рудківці Новоушицького району, сформують збірну області для виступу на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи. Національні змагання відбудуться в листопаді в Коломиї Івано-Франківської області.
Так відбуваються перегони з водномоторного спорту, в яких у класі R2000 виступав хмельницький майстер спорту Олександр Остапов. Спортсмен брав участь у другому етапі чемпіонату України в Києві і повідомив нам результати змагань. Гонщик здобув максимальну кількість очок – 800, бо фінішував першим у всіх трьох заїздах у 5 миль, кожна на глісері об'ємом з двигуна – 2000 кубічних сантиметрів. На останній, третій етап чемпіонату України, каже Олександр Остапов, до Чорноморська Одеської області поїдуть п'ятеро хмельничан. Там відбудеться і тур чемпіонату України, і кубок з водномоторного спорту. І велосипедисти-аматори з Хмельницького різного віку і професії влаштували велотур історичними місцями області, подолали 300 кілометрів за 3 дні. Де побували, дивіться далі. Такий велотур вигадали і подолали хмельницькі велосипедисти-аматори. Вони мали на меті відвідати всі історичні місця нашої області, і це їм вдалося. Наш трьохдневний тур – Це була подорож історичними місцями Поділля – Бакота, Кам'янець-Подільський, Хотин. Я так далеко ніколи не їздив. Саме дальня моя поїздка була в Немичинці і назад. Це 52 кілометри. Сили виправити теж цікаво, але більш все-таки цікаво – це подивитись на нашу природу, на нашу красу. На машині, коли їдеш, не встигаєш помітити. Велотур стартував у Хмельницькому і пролягав через Ярмолинецький, Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський райони, в Хотин, Чернівецької області та в зворотньому напрямку. І на старті плани довелося змінити. Підвів залізнодорожний транспорт. Нас підвів залізничний транспорт. Ми планували під'їхати електричкою, але виявилося, що того дня електрички не було. Довелося своїм ходом їхати до Бакоти, 130 кілометрів, нашими фронтовими дорогами розбитими. Але в Бакоті була чудова погода, чиста вода. Ми були зачаровані. Наступного дня рушили в Кам'янець, далі в Хотин. Відвідали фортецю. Хотинську крепость. За 3 дні велосипедисти без спеціальної підготовки подолали 300 кілометрів, рухалися швидкістю 20-25 кілометрів за годину. Ми подорожували 3 дні, я порахував, 8 годин. Наша подорож зайняла 3 дні і 8 годин. Таке враження, от ніби мене не було вдома, як мінімум місяць. Получилось интересно и весело. Вышло цікаво і весело. Хай жалкують ті, хто з нами не поїхав. Пусть жаліють ті, які з нами не поїхали. Їздили подорожувальники з звичайними велосипедами, втрапляли в болото, долали пагорби та польові дороги. Наступного року знову планують сісти на велосипеди і рушити в мандрівку. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. До побачення.